Кривава бійка сталася у Києві біля скандального будівництва на Осокорках. Постраждали 15 правоохоронців і 13 громадян. Напередодні увечері виникло чергове протистояння мешканців із забудовниками. Люди протестують проти будівництва торговельно-розважального центру, тож вони знову знесли паркан навколо будмайданчика. Але раптом з'явилися невідомі у камуфляжі та балаклавах. У хід пішли каміння та петарди. Втрутилася міліція, кількох людей затримали. Після цього активісти перекрили рух проспектом Бажана, який веде до аеропорту Бориспіль. Міліція готує матеріали на затримання 20 протестувальників, яким загрожує позбавлення волі від 3 до 7 років за хуліганство. Владнати конфлікт пообіцяв міський голова Києва Віталій Кличко, але наголосив, що це має відбутися у правовому полі. Зокрема, він внесе на сесію Київради проект рішення про розірвання договору оренди із забудовником, а також пропонує скасувати рішення про відведення земельної ділянки під будівництво. На скандальному місці Кличко пропонує закласти сквер. Водночас забудовник запевняє, що усі документи на забудову видані законно, тож планує оскаржувати рішення Київради у суді. Місцеві мешканці фактично знаходяться у постійній небезпеці через конфлікти, бійки, пожежі поряд з їхніми домівками. В даному випадку було відкрито кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство. Завтра на засідання Київради я виношу рішення про розторгнення договору оренди на цю земельну ділянку і надання цій земельної ділянки статусу скверу. Мер Віталій Кличко і взагалі міська влада, і правоохоронні органи не здатні зараз забезпечити нормальну роботу інвесторів в столиці. Рішення Київради буде, очевидно, оскаржене в судовому порядку.